мусульман Криму і взагалі мусульман України? Як на мене, враховуючи нашу кількість тут, в Україні, да, кількість наша відносно невелика. Це ми завжди кажемо, там близько 2-3%, да, до 2 мільйонів максимум зі всього численності української нації, то дуже активно. То якраз на останній конференції я про це розповідав, що з початку повномасштабного вторгнення ми не залишали. У мене були звернення до наших громад тут, на материковій частині, які нас представляють, щоб закупилися, запаслись і водою, і харчуванням, і допомагали людям. Бо я точно знав, що війна почнеться. Ну, мабуть, не на 100%, а на 95%. І навіть у мене був окремий лист до пана президента. Я читала. За 2 тижні чи за лист, тиждень до лист війни? в Офіс президента, офіційний, да. Так. Про те, що мусульманська громада залишається тут, вона поруч і буде активно приймати участь, якщо почнеться. Це був такий дуже важливий меседж. Я зрозумів, що це почнеться, і написав про це. І зараз я можу про це казати, розумієте? Це дуже важливо. Потім було звернення до початку повномасштабного вторгнення. Це те, що воно дуже розлютилося до солдатів російських, які були на кордоні, до їх родичів. Потім звернення до російських імамів. Тобто оці інформаційні війні, мабуть, ми виграли. З точки зору тої численності, які ми протистоїмо тої численності, розумієте? Да? Якщо ми беремо тільки, відокремлюємо релігійний фактор, релігійний контекст. Бо російська пропаганда релігійна, вона дуже потужна. Вона і фінансується численністю. Це і гуманітарна місія. Тобто ми тут залишалися, я тут був, взагалі тут був. Мабуть, на один день виїхав, родину вивіз в Польщу і повернуся одразу. Бо я виїзний, як багатодітний. Допомагали і теробороні, і бабушкам, дідусям, які тут по ЖК були. Це, мабуть. Да, і хліб пекли, і розвозили, і навіть ці рашисти отут були. Да? Ви ж знаєте, Бірлік-центр, там, де був Бірлік-громада, там в 2-3 кілометрах міст підірвали. Навіть прильоти там були. Навіть бізнес-центр там біля мечеті, там в 300 метрах прильот був, він згорів повністю. Ну, ми залишились тут, і альхамдулілля. Я іноді, знаєте, кажу, брати мої, мабуть, Всевишній так зробив, що ми тут, і тому Київ вистояв. Навіть таке кажу. Ну, щоб надихнути. Да? А щоб надихнути, не більш, не менше. Це не гординя, а щоб надихнути людей. Бо тільки з вірою, якби, можна вистояти.